Оце тут знаходиться мед. От коло бджіл треба ходити іззаді, бо тут вони літають, тут у них маршрути їхні. Ну, оце атрибут називається як? Димар. Це сюди закладається, і звідси вони бояться, не люблять диму бджоли. Якщо до них підходиш, то от я вам зараз продемонструю. Ну, він не заряджений, треба зарядити, розпалити його, те саме. Ось вони, бджілочки мої хороші. Струсимо. Ну, тут їх повний вулик. От вам бджілочки, соти те саме. От, ну, я туди далі, там їх більше.